Вітаю вас з оглядом останніх подій. Місцеві телевізійні новини на 10-му каналі. В студії Олександр Хитров. Дивіться сьогодні в нашому випуску. Володимир Ковтунець скептично дивиться на молодих хлопців, котрі рвуться в депутати. Рівненських соціал-демократів на виборах консультуватиме радник прем'єр-міністра Королівства Нідерланди. Поява у списку кандидатів у депутати Верховної Ради України колишнього президента нашої держави Леоніда Макаровича Кравчука, який зненацька опинився висунутим від Рівненської обласної організації об'єднаної соціал-демократичної партії по 152-му виборчому округу з центром у місті Рівне, внесла деяку паніку в ряди решти претендентів, а їх разом з Леонідом Макаровичем у Рівному є 28. За оцінкою деяких місцевих експертів, Леонід Кравчук є найбільш привабливою особою як депутат Верховної Ради України від Рівного. Хоча є ймовірність, що електорат обере молодого та позапартійного депутата. Народний депутат Верховної Ради нинішнього скликання Володимир Ковтунець в інтерв'ю кореспондентові Рівненського тижневика «Сім днів» заявив: «Тепер я трішечки зі скепсисом дивлюся на молодих хлопців, котрі рвуться в депутати. Мені було б легше, бо я працював у фракції руху, і там була якась база, якась партійна система. Було з ким увійти у ці справи. А щоб отак просто увійти сюди, я не уявляю, що ці люди збираються тут робити. Треба знати основи державного будівництва. І тоді, коли Носов каже, що треба приймати екзамен у кандидатів, то варто їх таки приймати». Кінець цитати. Справді, досвідчені партійні лідери сьогодні перебувають на більш вигідних політичних позиціях. Деякі партії активно користуються досвідом своїх закордонних однодумців. Цими днями у Рівному перебуває радник прем'єр-міністра Королівства Нідерланди Жак Мошан, який надаватиме консультації з питань передвиборчої боротьби Рівненській обласній організації соціал-демократичної партії. Сьогодні о 14-й годині в конференц-залі музично-драматичного театру відбулася прес-конференція, яку для представників місцевих мас-медіа організувала регіональна організація Соціал-демократичної партії України. Під час прес-конференції журналістам було представлено радника прем'єр-міністра Королівства Нідерланди Жака Монаша. До нашої країни пан Монаш приїхав для надання консультацій та методичної допомоги регіональним осередкам СДПУ. Відповідаючи на запитання журналістів, пан Монаш зазначив наступне. Я надіюсь, що люди, прийшовши на вибори, хочуть змінити життя на краще. That they will have a real chance. І що вони будуть мати дійсно настоящий шанс. It's very important for young people, for the next generation. Це дуже важливо для молодих людей, для наступного покоління. Це вже не перший візит Жака Монаша в Україну. І, як він натякнув, не останній. Адже кінцевою метою співпраці голландських та українських соціал-демократів є перемога на виборах. Прес-служба Рівненської організації Української національної асамблеї повідомила, що 26 січня в Одесі було заарештовано українського патріота, прихильника Української національної асамблеї, командира військово-транспортного корабля «Рівне», капітана другого рангу Олександра Калініченка. З 28 січня на третій день перебування у слідчому ізоляторі міста Одеса він розпочав голодування на знак протесту проти безпідставного арешту. Олександру Калініченку інкримінують зловживання службовим становищем та перевищення службових повноважень. Українська національна асамблея вважає ці звинувачення безпідставними. Інститут соціальних досліджень Острозької академії нещодавно провів дослідження щодо політичної та соціальної ситуації в Україні. Мешканці Рівного, оцінюючи соціально-економічну ситуацію в нашій державі, вважають, що події в Україні будуть розвиватися таким чином. До кращого – 4,9% респондентів. Скоріше, до кращого, ніж до гіршого – 13,9% громадян. Скоріше, до гіршого – 26% громадян. До значно гіршого – 26% громадян. Як свідчить директор інституту В'ячеслав Вербець, кожен другий респондент надто стурбований подіями у нашій державі. Дивіться далі в нашому випуску. Сьогодні 54-та річниця з дня визволення Рівного від фашистів. Всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю відбулися нещодавно в обласному центрі. Сьогодні у Рівному відбулися урочистості з нагоди 54-ї річниці з дня визволення нашого міста від фашистів. З подробицями Володимир Конєв.
Незважаючи на холод, сотні ветеранів зібралися сьогодні вранці на Дубинському меморіальному кладовищі, аби відзначити 54-ту річницю з дня визволення Рівного від німецько-фашистських окупантів. Під час урочистого мітингу були присутні керівники міста та області, зокрема голова обласної державної адміністрації Микола Сорока, міський голова Володимир Мороз та інші. В своїх виступах керівники наголошували на значенні подвигу воїнів-визволителів. Згодом відбулося покладання квітів на могили загиблих воїнів, які віддали своє життя під час боїв за наше місто. Сьогодні в міському палаці культури відбувся святковий концерт для ветеранів, а їх нині залишилося небагато. У місті мешкає 67 визволителів Рівного. У цей день всі вони отримали грошові подарунки від рівненської філії Приватбанку. Рівненська школа спортивного танцю має досить міцні позиції в Україні. Можливо, саме тому всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців відбулися днями в нашому обласному центрі. З подробицями Лариса Тимофєєва. Всеукраїнські змагання зі спортивних бальних танців відбулися в минулі вихідні в Палаці дітей та молоді міста Рівного. 48 пар із 8 міст України – Вінниця, Житомира, Києва, Львова, Луцька, Рівного, Тирасполя і Хмельницька – демонстрували свої здібності, змагаючись за перемогу. Перші місця в категоріях до 10 років посіли пари із Житомира. В категоріях із 13 до 15 років – тернопільчани. І в категорії 16 років і старші – першими були пари із Рівного. Нинішній турнір зі спортивних бальних танців відродив перервану ще в 94-му році традицію проведення подібних змагань у Рівному, на що були покладені немалі зусилля. Повинно було приїхати багато пар, багато сьогодні нам наша погода помішала, багато транспортом своїм повинні були добиратися. Епідемія в Херсоні, в Харкові почалась. Далі дуже велику роль зіграло, бастували багато викладачів, і зараз, тільки зараз почалися учбовий рік і не пустили людей. Ну і фінансові умови. Організатори змагання, а це Всеукраїнська та Рівненська обласна федерація спортивного танцю, сподіваються, що наступні турніри будуть підтримані більшою кількістю меценатів, а значить зросте число учасників змагань. І любителі яскравих видовищ зможуть задовільнити свою жагу прекрасного. Такими були новини сьогоднішнього дня. Зустрінемося незабаром.